Першокурсниця Поліна Жуча з міста Конотоп Сумської області. Каже, бути прикордонником – це була мрія дитинства. Я дуже довго про це думала та мріяла і нарешті вступила сюди. З родини мене нікого немає військової, тому я перша, яка вступила і буду прикордонником. Дівчина додає, батьки вибір доньки підтримали. Вони, звичайно, мене підтримують, тому що вони підтримують мене в усьому і дуже гарно до цього віднеслися. Першокурсник Ярослав Черима родом із міста Кременчук. Розповідає, чому саме вирішив вступати до лав прикордонної служби. В ліцеї мотивували до цього, до військової кар'єри, до іншого. І, власне, я обрав цей, тому що він для мене був самим кращим. Усі військові урочистості розпочинаються з знесення бойового прапора. Цьогоріч до прикордонної академії поступило 372 курсанта, каже ректор Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького Олександр Луцький. Сьогодні приймало присягу 310, бо є військовослужбовці у нас. Кількість збільшується постійно з кожним роком. Звичайно, хлопців більше, але дівчат у нас теж достатньо. Цього року ми набрали загалом 54 дівчини. Олександр Луцький розповідає про спеціальності, які користуються попитом. Правоохоронна діяльність, філологія. Но в цьому році з дозволу голови служби ми набрали також 15 дівчат на безпеку державного кордону, де суто чоловіча була професія раніше. Мама першокурсниці Оксана Томашчук розповідає, що одразу підтримала ініціативу доньки вступати до лав прикордонної служби. Приймала присягу дівчинка Ярослава, захотіла, я військова, папа військовий, дедушка був військовим. Вона каже, це, мабуть, династія, тільки всі були меншими званнями, а вона каже, я хочу бути старшими званнями. За словами голови Державної прикордонної служби України генерала-майора Сергія Дейнеко, академія забезпечена засобами індивідуального захисту і дезінфекторами. Додає, вносяться корективи в сам процес навчання. Курсанти будуть менше пересуватися учбовими корпусами. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.